факти, зовсім недавно завершили великий цикл репортажів про найкращу фінську освіту, в основі успіху якої інтереси дитини, формування її відкритості, вміння адаптуватися до життя і сміливо висловлювати свої думки. На етапі реформи і українська школа, якій, окрім моральних та світоглядних цінностей, слід ретельно подумати і про технічне і технологічне оснащення. В Одесі прийшла виставка «Арсенал ідей нової української школи». Тут презентували комп'ютеризоване лего для молодших класів, сучасні кабінети та електронне обладнання. Майже 30 вітчизняних виробників представили ідеї щодо модернізації навчального процесу. Ми візуально можемо бачити, от, ми нажимаємо по клавішам, кожна клавіша підсвічується. Тобто для дитини немає звукового індикатора, він може тільки от візуально определити. Такий українсько-ізраїльський проект допоможе учням молодших класів і дітям з особливими потребами швидше запам'ятати інформацію. Схожих вітчизняних розробок на виставці кілька десятків. Серед них – комп'ютерне обладнання, сучасні меблі та дидактичні матеріали. Більшість новацій направлені саме на учнів молодших класів. Пісня для вчителя. Ми розказуємо, не відриваючись від розмови, роздаємо дітку матеріали. Це моделі з курсу робототехніка, які ми пропонуємо для початкової школи. Вивчати графічне програмування, наприклад, в першому класі на середовищі LEGO Education VEDU, в другому класі вже можна програмувати на Scratch даного типу роботів. Виставку відвідала міністр освіти України Лілія Гриневич. За її словами, цього року з бюджету виділили 1 мільярд гривень лише для початкових класів. Половину витратять на комп'ютеризацію та оснащення молодших шкіл новим обладнанням. Ми готові розвивати український освітній ринок для того, щоб освітній контент і обладнання вироблялись в Україні, а не мусили його купувати за кордоном. Але виробники також повинні дуже об'єктивно до цього підійти. В Одеській області експериментальну програму нової української школи вже відчули 7 закладів. Нині там запроваджують новітні розробки. Сучасний новий кабінет української мови вже в нами поставлений в Болграді, в Болградській гімназії, і вже він працює. Кабінети фізики, хімії, математики, які тут є присутніми, вже в нас ми знаходимося в тендерних процедурах. Вчителі стверджують, освітня реформа вкрай необхідна, адже нове покоління учнів значно відрізняється від попередніх. Тож сучасні технології мають працювати на розвиток дитини, а педагоги зобов'язані допомогти в кожному побачити особистість, котра здатна мислити. Їм хочеться жити краще. Вони більше розкуті в своїх ідеях, в своїх висловлюваннях. І тому вже старі методи не можна використовувати. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти ICTV».